Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я приготую картоплю з салом у фользі, запечену у духовці. Це буде дуже просто і смачно. Починаю готувати. Картоплю я очистила, промила і просушила паперовим рушничком. Додаю до картоплі приправу до картоплі, сіль і рослинну олію. Її для того, щоб картопля не прилипла до фольги. Все ретельно перемішую. Роблю на картоплі надрізи, але не прорізаю повністю. Такі кишеньки потрібні для начинки. Тонкими скибочками нарізаю сало. У мене це підчеревина і свіже сало. Можна взяти щось одне. Додаю до сала сіль і перець за смаком і все перемішую. Часник нарізаю на тонкі пластини. Я вже підготувала 2 шматки фольги для запікання картоплі. Кладу картоплю на фольгу і наповнюю її начинкою. У кожний надріз кладу шматочок сала і пластинку часнику. Загортаю картоплю у фольгу. Духовку я заздалегідь розігріла до 200 градусів і відправляю картоплю готуватися десь на годину, поки вона не стане м'якою. Її готовність перевіряю дерев'яною шпажкою. Через годину я дістала картоплю, відкрила фольгу, зробила з неї такі човники і знову відправляю картоплю в духовку підрум'янитись на 15 хвилин. Картопля з салом у фользі запечена у духовці. Це простий рецепт, який зможе приготувати кожен. Використовуючи мінімум інгредієнтів, ви отримаєте смачну страву без особливих зусиль. Ніжна картопелька з салом і чесником буде наповнювати апетитним ароматом всю кухню. Її можна подавати з різними соусами за вашим смаком. Рекомендую приготувати таку картопельку і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей.